865-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. 865-й день нашого з вами спротиву. І це означає лише одне. Ми ще на один день ближчі до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю, мене звати Арсен Цимбалюк. І найближчу годину проведемо разом в ефірі 24-го. Термінова новина. Нафтобазу у Краснодарському краї Росії підпалили дрони Служби безпеки України. Про це 24-му каналу буквально щойно повідомили наші поінформовані джерела, близькі до організації цієї бавовни. Нафтобаза «Лукойл Югнефтєпродукт» горіла цілу добу. Масштабна пожежа на двох резервуарах з нафтопродуктами розпочалася після двох вибухів. І зрештою росіяни весь день не могли загасити масштабну пожежу, що виникла в результаті нічної атаки українських дронів. Атаки на нафтобазу біля станиці Павлівська Краснодарського краю Росії. Також дрони СБУ організували серію вибухів на території нафтобази «Роснефть-Кубань-Нефтєпродукт» в станиці Лінінградська. За даними супутникових знімків, які вже проаналізували спеціалісти, пошкоджено не менше трьох резервуарів із паливом. СБУ і надалі запроваджуватиме дронові економічні санкції проти об'єктів, які забезпечують пальним російські війська в Україні. Правила прості. Працюєте на російське ВПК – чекайте на вибухову бавовну, каже наше поінформоване джерело. Джерело 24-го. Ну і режим надзвичайного стану в цілому районі. Масова евакуація та закриття стратегічно важливої траси. Такими для росіян стали наслідки епічної бавовни на складі боєприпасів. Влада перекрила 35 кілометрів стратегічно важливої траси через те, що вже півдоби у Воронезькій області на цю трасу з неба падають уламки російських же ракет, а також танкових і артилерійських снарядів. Місцеве населення евакуюють цілими селами. Просто подивіться, якими кадрами вони, місцеві, діляться у пабліках, які, ну, от бачите, називається «Воронеж твой і мой». Ми про те, наскільки Воронеж твой і мой, поговоримо буквально за кілька секунд. А зараз я пропоную не тільки подивитися, але й послухати відео, яке зараз продемонструємо. Ну, я думаю, воно стане вірусним вже найближчі години. Не лише через те, що там показують, але й через те, що там кажуть і як кажуть. Послухайте. Їхав додому, вікна у депо вибивати в мене. Стекла он валяется. Вот и окно валяется. Вот и тут осколок валяется. Забор тут весь расстойкало. Вон в асфальте там воронка прям скольз, короче, прошло. И оно отскочило, походу. И у соседа вон дырка в крыше, походу, то есть снаряд полетел. Ну, я как железяка полетела насквозь крышу, прошила. Вон она. Це вода. Прям так вскользь она. О, дырка яка. Це вода прилетіла. Я впевнений, що у багатьох із вас, як і у мене, виникає запитання: а Воронеж – це точно Росія? Це ті, хто щось там розповідає про русскоязичне населення в Україні, яке притісняється. В усіх прикордонних областях Росії сільське населення говорить чи не виключно українською. Хоча, ну, знову ж таки, щодо Воронезької області я не знав, скажу чесно. Я знав про те, що українською говорять у Ростовській області, у Краснодарському краї, тобто, ну, на Кубані загалом. Суржик Білгородський, Брянський областей – це взагалі класика, особливо в селах, але почути у Воронезькій області те слово, яке зараз прозвучить, ну, добре, я його одразу проанонсую, слово «звідсіль». Ну, це було просто неочікувано. Послухайте і ви. Вон снаряд якийсь на тротуарі валяється. Надо в'їхати оці. Тут ці железяка ці по голові прилетить буде, ой-ой-ой.
І як і у вас, в мене виникли сумніви. Чи це точно зняте в Росії? Чи це точно не кадри зняті десь на українських складах, які свого часу колись десь вибухали, наприклад, під Балаклією? Це точно Воронеж? Відповідь, судячи з усього, так, тому що, якщо придивлятись до номерів тієї лади, яку зараз ви бачили на своїх екранах, це були російські номерні знаки. Ну і саме відео, яке я казав, виклали в пабліку «Твой і мой» ілі «Мой і твой Воронеж». Ну, тепер уже розуміємо в цьому «Твой і мой» певну іронію. Можливо, не виключено, що Воронеж чекає освобождення, але, як ми знаємо, це питання після завтрашнього дня. Тому що, по-перше, для цього потрібна достатня кількість зброї від західних партнерів. Не те, що для цього. Навіть просто, щоб Україну зараз захистити від російських ракет і снарядів, потрібна достатня кількість зброї, поки її немає. Ну і сьогодні Воронезька область, на жаль, продовжує використовуватися як плацдарм для війни проти України. Хто бомбив Воронеж на цей раз? Як кажуть, знову-таки поінформовані джерела 24-го каналу, це все СБУ. Дрони СБУ вночі висадили в повітря російський склад боєприпасів, із якого постачається залізяча для вбивства українців. На 9 тисячах квадратних метрів ворог зберігав ракети класу «Земля-Земля», а також «Земля-Повітря». Ось безпілотник, який туди прилетів. Прекрасний наш безпілотник. Так от, там були ще, окрім ракет, снаряди для танків і артилерії. Як вибухають, бачите зараз на своїх екранах. Вибухають, до речі, і досі. Там і, окрім цієї величезної залізячини, окрім ракет і снарядів, а бачите, до речі, два спалахи загоряння, два місця, де вибухає і горить. Так от, там іще ж вогнепальна зброя, також набої, ящики з набоями, велетенський, просто гігантський російський склад, повністю знищено. Ну от ця зброя розвозилася на фронт. Можливо, так, дійсно, якась частина всього цього виживе, її не розірве. Ну, зазвичай там залишається після таких бавовни якась невеличка частина, але ми точно розуміємо, що якщо вибухає цілу добу, то це означає, що ліквідована просто шалена кількість російських боєприпасів. Місцеві жителі зафіксували перші вибухи іще вночі. І місцева влада спершу розповідала про те, що все збито, безпілотники попадали, все нормально. Але наші поінформовані джерела, які мають стосунок до цієї бавовни, відповідають російській владі. Найближчим часом утримається висока ймовірність подальших раптових детонацій на об'єктах російського ВПК, який працює на війну проти України. Ну а у Франції сьогодні обирають новий парламент. І в разі перемоги ультраправі, які мають доволі велику підтримку виборців, обіцяють знову запровадити заборону на удари французькою зброєю по території Росії. Також лідерка Ле Пен, яку бачите на своїх екранах, свого часу її називали близькою подругою Путіна, вона тепер обіцяє скасувати будь-які рішення щодо спрямування французьких військ до України. Про це оголосила вона сама. Лідерка так званого національного об'єднання політсили з такою назвою – проросійська політикиня Марін Ле Пен. Шанси на перемогу в її політсили доволі високі. Національне об'єднання та їхні соратники у першому турі набрали понад 33% голосів. Все це відбувалося наприкінці червня, а тепер сьогодні в другому турі можуть навіть отримати абсолютну більшість. Хоча і не факт, що так станеться. Чому? Тому що явка на виборчих дільницях під час другого туру голосування на парламентських виборах станом на 12-ту годину дня стала найвищою більш як за 40 років. Виборчі дільниці відкрилися у 8-й годині ранку, а вже станом на 12-ту годину проголосувало 26,5% виборців, навіть трохи більше. Чому саме стільки французів прийшли на ділянки і за кого вони голосують просто зараз? Ми не дізнаємось навіть попередньо, аж до кінця дня, аж до вечора, тому що до моменту, коли почнуть оголошувати результати екзит-полів, жодних цифр ніхто і не називає. Зберігається режим тиші. Однак, от що розуміємо з міжнародного досвіду? З міжнародного досвіду,
Ясно, що дуже часто така висока явка спостерігається, коли на вибори приходять рятувати країну від когось. Тобто не виключено, що зараз ця явка свідчить, що французи, люди зрозуміли, що країна може опинитися в руках ультраправих. Тому прийшли на вибори, ну, рятувати Францію від неї. Але поки це лише припущення. Цілком ймовірно, що все навпаки, це прийшли голосувати за ультраправих. Ну, не будемо вже ворожити, будемо чекати на офіційні результати. З того, що знаємо на 100%, так це те, що Росія вилетіла за 10 найбільших економік світу. Падіння обмінного курсу російського рубля призвело до того, що Росія вибула зі списку, із рейтингу, де позначені найбільші економіки світу в доларовому еквіваленті. Про це йдеться у звіті Всесвітнього банку. В 2023 році російська економіка зросла на 3,5%, більше навіть, ніж світова, але через послаблення рубля відносно долара її розмір скоротився на 10,8% до 2,02 трильйонів доларів. В результаті за розміром економіки Росія опустилася із 8-го аж на 11-те місце і пропустила вперед Італію, Бразилію та Канаду, хоча ті торік зростали повільніше. Про все це і не тільки про це, буквально за секунду поговоримо з гостем нашого ефіру. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Іване, доброго вечора. Дякую, що долучились. І слава Україні. Героям слава, доброго вечора. Студія, вітаю вас, вітаю всіх телеглядачів. Бачу, що настрій у вас гарний, так само, як і у мене після цієї новини. Те, що вилетіла Росія з рейтингу, дуже приємно. Але от на практиці, наскільки зараз Росії боляче, її економіці, і в яких саме місцях боляче російській економіці просто зараз? Ну, насамперед, давайте так, це рейтинг Світового банку. Якщо ми візьмемо рейтинг Міжнародного валютного фонду, то там Росія і так не була в десятці, бо там Південна Корея, наприклад, була ще 2 роки тому, наприклад, 10-та, Росія була 11-та економіка світу. Тобто тут різні структури, різні інституції рахують по-різному. Що стосується поточного стану російської економіки, то попри перебування, ну давайте, біля десятки, ну зараз трошки вилетіла, але, як на мене, найголовніше, що характеризує її стан, було зазначено в звіті Центрального банку Російської Федерації ще у вересні минулого року. А там була така дуже цікава фраза, що основна проблема російської економіки полягає в тому, що це зростання економічне відбувається у виробництві товарів та послуг, не пов'язаних із споживанням та інвестуванням. Що криється за цією фразою? За цією фразою, по великому рахунку, криється те, що значною мірою те зростання, яке Росія демонструє, означає, що вони виробляють більше військової техніки, яка йде на фронт і там згорає. І отут питання, що Росії як країні дає той факт, що вони зробили там на 20 там, тисяч, наприклад, танків більше, ну, безумовно, не така велика цифра, давайте так, але все одно, напевно, кількість танків зробили більше і ці танки згоріли. Тобто це означає, що все це зростання, яке демонструється, воно практично множиться на нуль на фронті. І, власне, тому голова, верніше, перший заступник Ельвіра Набіуліна, голови Центрального банку Росії, він вже нещодавно на юридичному форумі в Пітері казав, що, знаєте, якщо ми щось не придумаємо, то нашій економіці, російській мається на увазі, буде хана. Чому? Тому що дійсно там є проблема. І оце з приводу того, що Росія може перебувати там в топі світових економік, але реальне населення це не відчуває. Чудова, чудова звістка. З іншого боку, от хана, оця хана для російської економіки, за вашою оцінкою, наскільки вона близько? Ну, знаєте, це дуже багато хто гадає, тому що насправді ще нагадує 2022 рік, коли розпочинали санкції, здавалося, що ось проблема буде доволі швидка. Ми бачимо, що через те, що санкції були, давайте так, з боку Заходу. В той час, як країни глобального півдня, вони санкції не запроваджували, вони з Росії нормально торгують, на Андермоді наступного тижня приїжджає до Москви. Тобто відносини нібито були, які її підтримували. Але давайте, оскільки згадав на Андермоді, чому Росія на 61 мільярд доларів продала товарів
продала в Індію минулого року, тому що Індія платить в рупіях. І ось зараз тут у Росії якраз виникає велика проблема, що у них накопичується дуже велика кількість індійської валюти, а Росія, нагадую, вона не хотіла торгувати в валютах на дружніх країн, на що Індія сказала, окей, без проблем, ми у вас за рупії будемо купувати товари, і отже зараз у Росії рупів на 39 мільярдів доларів. Але це не означає, що ви можете обміняти на 39 мільярдів доларів. Це означає, що якби вам дозволили обміняти, ви б отримали. Оскільки Індія надає цей дозвіл, ось у Росії ця проблема виникає. Далі, у Росії, в принципі, за зараз значною мірою використовується фонд національного благополуччя, який дозволив їй пройти ці періоди. Але чи доживе цей фонд, ну, до кінця цього року доживе, а вже російські опозиційні, але економісти сперечаються, чи доживе він до кінця наступного, бо вони кажуть навряд чи. Скоріш за все, десь через рік, приблизно в середині 25-го року, резервів вже не буде. А коли не буде резервів, це буде означати, що окремі суб'єкти Російської Федерації гіпотетично будуть відключатися від соціального забезпечення, тобто пенсії, зарплати бюджетникам в них платитись не буде. Тобто так, поки що зарано, щоб ця стадія настала, але вона може дуже швидко настати, тому що ніхто не знає, що в цьому фонді національного благополуччя і наскільки ліквідне те, що в цьому фонді. Бо є вже інформація, що там переважають юані, а китайські юані також не вільно конвертована валюта, плюс Китай любить її здешевшувати. Тобто це буде означати, що і російські активи, верніше заощадження, будуть здешевшуватись. Пане Іване, а чи можна сказати, що це і є основна ставка зараз Заходу, що Росія буде притиснута саме економічно? Безумовно, з самого початку Захід робив ставку на саме економіку, тому що ми бачимо нерішучість багатьох країн Заходу щодо відправки, наприклад, своїх військ. І тому було прийнято рішення, що якщо ми не хочемо ризикувати своїми солдатами, життями своїх платників податків, то тоді давайте будемо тиснути економічно. Так не все одразу спрацьовувалось, тому що була певна залежність від російської економіки, адже ми починали з того, що Росія там біля десятки знаходиться все ще. Але потрошку ці санкції наростали. І ось, як на мене, був дуже такий вбивчий указ президента США Байдена в грудні минулого року, коли було зазначено, що будь-яким фінансовим компаніям в світі забороняється мати відносини з російським ВПК та фізичними та юридичними особами, які, скажімо так, мають до нього відношення, або ці компанії позбавлять правила користуватись національною валютою США. Долар США – це провідна світова валюта, якщо вірити SWIFT, щонайменше 43% всіх платежів в світі – це долар США. Там 32 ще є. Тобто, розумієте, США плюс ЄС – це 3/4 всіх розрахунків. Тому жодна фінансова установа, вона не хоче лишитись права користуватись доларом чи євро. Ну, окрім маленьких, але, знаєте, маленькі, як то кажуть, не врятують ситуацію для Росії. Тому оця економічна удавка, вона може не так швидко, але вона працює. І тому, власне, ми бачимо заяви від представників економічного блоку влади Росії про те, що треба щось придумувати, бо, повторюсь, бо може бути хана економіці. От щось придумувати, це взагалі з економічної точки зору можливо, навіть з урахуванням того, що в росіян, судячи з усього, цей фінансовий, економічний блок – це такі потужні технократи, спеціалісти, які дійсно змогли свого часу рятувати російську економіку. Чи на наступний рік, ну, якщо і посилатися на їхні власні оцінки, залишається можливість такого порятунку, чи це вже буде просто фізично і технічно неможливо? Це буде дуже складно. Безумовно, слід визнати, що завдяки професійності і Набіуліна, і Юдаєвої, і іншої команди, яка працює з Набіуліною, Росія протрималась цей період. Але, знаєте, і їх геній, він не вічний. І тому, власне, оці всі сигнали, які йдуть від керівництва Центрального банку, від першого заступника Набіуліної, що, знаєте, треба терміново щось робити. Бо, знаєте, безумовно, щось можна придумувати, якісь підходи. Але те, про що казав перший заступник Набіуліної, це, наприклад, бартер. Тобто повертаємось в бартер, повертаємось в натуральний обмін.
Ну, колись, років 200 тому, так, світова економіка функціонувала. Але ж це буде означати, що Росія повертається на декілька сторіч назад. Не всі, до речі, партнери Росії захочуть з нею тоді мати відносини. Тому що зараз Росії взагалі важливо зрозуміти, а хто з нею хоче підтримувати ці відносини. Бо, як то кажуть, купувати у Росії ресурси багато хто хоче. А ось якийсь натуральний обмін мати, ну тут вже, знаєте, це вже було дуже-дуже давно. Тому, а у Росії може не лишитись вибору, або ці бартер, але бартер, знову ж таки, які товари хто ще запропонує, і чи потрібно це Росії. Тобто це все створює проблеми. І проблеми ці якось треба вирішувати, бо... Котре процитую з першого заступника Набіуліна, дуже велика критична залежність від цього імпорту у російської економіки. Якщо його не буде, то ну вже не хочу втретє повторювати це негативне слово. Так, пане Іване, ну і водночас, якщо вірити, що ставка Заходу – це економічний тиск на Росію, то... А чому в такому разі більше не опускалася жодного разу стеля на ціни на російську нафту? Адже, судячи з усього, $60 за барель від початку такого типу санкцій, саме така цифра була запроваджена, і відтоді не змінювалося, хоча, ну, ніби передбачали, що переобговорити її, так, переглянути її можуть. Чому вона не змінюється? І наскільки 60 – це для Росії окей? Ну, дійсно, якщо я не помиляюсь, коли в грудні 2022-го запроваджена була ця стеля $60, то казали, що через 3 місяці її переглянуть. Ми розуміємо, що пройшло вже ну більше, ніж 3 місяці, і навіть суттєво більше. Але чому, власне, були проблеми з її переглядом? Тому що тут, ну ж таки, проблема демократії, проблема тому, що ці санкції треба було узгодити з усіма гравцями. А для, наприклад, тієї ж Греції, яка надає свої танкери для перевезення російської нафти, вони вважали, що це для них буде дуже великий удар по їх економіці, яка значною мірою будується на власні наданні своїх танкерів для перевезення російської нафти, що не будуть брати їх танкери. Отже, то відповідно будуть суттєво менше надходження до їх бюджету. І це уповільнювало цей процес. Що стосується ціни, то в принципі для Росії взагалі-то в бюджету зараховано ціни $70. Але інше питання, що ми бачимо, що ця стеля, вона навіть, ну якщо перші там місяці вона трималась, потім вона все одно зросла, тому що в Росії підкреслює інші партнери, і там страхові компанії не обов'язково з країн, які підтримують санкцію, це дозволяло Росії триматись. Але, ну, по-перше, це не означає, що не можна знаходити тиск на інші страхові компанії. Власне, це наші партнери робили. І тому, і плюс, знаєте, тут же завжди може відбутись, наприклад, зростання з видобутку нафти в тій же Саудівській Аравії, якщо буде домовленість з нею у США. Ми пам'ятаємо історію СРСР, коли домовленість США і Саудівської Аравії значною мірою знесла радянську економіку, адже тоді Саудівська Аравія збільшила суттєво видобуток, ціни впали і все, і Радянський Союз припинив існування. А тому зараз ці домовленості, вони ще можуть бути. Поки що так, Саудівська Аравія на них не йде, але це не означає, що вона на них не піде, тому що у кожного там свої інтереси і, скажімо так, вибити Росії – це ще ж вибити конкурента. І вони також про це розуміють. Але ну тут перемовини, наскільки я розумію, і домовленості все ще ведуться. Тобто поки фінальної стадії немає, але тим не менш можливості є. Але для Росії, якщо буде проблема з експортом вуглеводнів, а нагадую, що це 67, тобто понад 2/3 російського експорту, то просто не буде надходжень грошей до держави, і тоді проблема буде ну дуже-дуже велика. Пане Іване, дякую вам за те, що долучились до прямого ефіру на 24-му. Чесно кажучи, те, що ви казали, звучить обнадійливо до певної міри. Я вам дякую за цю аналітку, ці хороші новини.
Дякую вам. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був у прямому ефірі на 24-му. Ну, а ми з вами просто зараз рухаємося далі. Далі до новин, які також, власне, обнадіюють. Чому? Тому що це про нашу дію, нашу єдність і нашу силу. 6 тисяч кілометрів подолали українські велосипедисти, щоб привернути і повернути увагу американців до України, а також зібрати кошти на Сили оборони України. У неділю зранку двоє українських велосипедистів Олександр Королюк та Галина Бубнова фінішували, завершили свою подорож на Брайтон-Біч. Все це відбувається сьогодні зранку. Ну, от, власне, зараз і є ранок за американським часом. Загальна мета була і, можливо, вона досягнута, будемо дізнаватися в найближчі хвилини. Загальна мета – 2 мільйони гривень на 150 FPV-дронів для 35-го окремого стрілецького батальйону, що оборонить Харківську область. Подорож розпочали в Лос-Анджелесі на початку квітня. 92 дні провели на двоколісних. І, власне, дістались такі фінішної точки. Принаймні, мають дістатися буквально в ці хвилини. Варто зауважити, що велосипедисти не є професіоналами, але бажання допомогти силам оборони і, власне, Україні в цілому, допомогло їм подолати 6 тисяч кілометрів. Зупинялись дорогою, як ви бачили, в різних містах, в тому числі просто біля Білого дому, зупинялися, показували, розказували, знайомили американців, власне, знайомилися самі з американцями і намагалися їх переконати, і, впевнений, переконували в тому, що Україні треба більше допомагати, спілкувалися з українською діаспорою. Ну і от, власне, про результати цієї поїздки ми дізнаємося буквально за хвилину. Перед цим я хочу ще розповісти про одну важливу річ, яка сьогодні відбувається у Нью-Йорку. 40 днів тому загинула Ірина Цибух, ЧК, знаменита парамедикиня. І от, власне, сьогодні співи з... Так, власне, з нагоди 40 днів з її загибелі. Ну і, власне, це все те, що відбувається просто зараз на наших екранах, відбувалося у Нью-Йорку. Давайте послухаємо зі звуком. Ну і просто зараз з'являються в нашому ефірі люди, яких ми чекали дуже давно. Зокрема, просто зараз з нами поспілкується Марічка Глитин, директорка NGO «Світанок DC», яка живе заради, власне, того, щоб американці більше допомагали Україні. Марічко, доброго ранку. Вітаю вас. God bless America і слава Україні. Доброго ранку. По-перше, розкажіть, будь ласка, чи ми вже правильно розуміємо, що стали свідком завершення велопробігу в 6 тисяч кілометрів, і позаду, власне, ті люди, які здійснили цей подвиг заради Сил оборони України і України загалом? Так, насправді, фактично історична подія. Буквально 20 хвилин тому наші українські велосипедисти фінішували на Брайтон-Біч, подолавши за 92 дні більш ніж 6 тисяч кілометрів, приїхавши від Лос-Анджелеса до Нью-Йорка, аби зібрати, власне, кошти на підтримку Збройних сил України. Але, насправді, цікавий момент, окрім того, що вони просто їхали і привертали увагу, багато висвітлювалися в різноманітних медіа в різних штатах,
їхня місія також була більш культурною, тому що вони зупинялися в різних місцях, зупинялися в діаспорі, зупинялися в місцевих американців, обмінювалися культурою, дізнавалися, що роблять українці в різних штатах, адже знаходячись, наприклад, на східному узбережжі, часто люди не знають, що відбувається, наприклад, в українців в Мінеаполісі, тому ж таке, а там, виявляється, є величезна українська спільнота, і тепер ми маємо їх контакти, тепер ми можемо об'єднуватися і робити більш масштабні акції, тому ця місія є і просвітницькою, і благодійною, і взагалі неймовірно таким потужним вчинком. І ми зараз неймовірно щасливі зустрічати наших велосипедистів саме тут. Марічко, ви навіть не уявляєте, наскільки щасливий я, і я переконаний, значна частина наших глядачів і глядачок, тому що, чесно кажучи, за останні місяці точно можу сказати, і в мене є сотні тисяч свідків, що я просто дістав усіх із закликами виходити на акції підтримки України в Сполучених Штатах. Чому? Тому що, ну, власне, а де ж ще? Тому що це наш основний партнер, і партнер, допомоги якого зараз явно не вистачає. Ми знаємо, що 14 бригад українських стоять без зброї лише тому, що є пробуксовка із американськими поставками. Водночас 975 тисяч, наскільки я пам'ятаю, з офіційними даними українців проживають у Сполучених Штатах, і це дійсно сила вселенна, яка могла би вплинути на думку американців, як то кажуть, як звичайних людей, якщо в Америці є звичайні люди, це, звісно ж, незвичайна нація, особливо для України. Ну і так, і звісно, так і місцевих політиків абсолютно різного рівня, от від локального до губернаторів, до сенаторів і навіть президента. У зв'язку з цим, давайте теж поставлю два запитання вам зараз. По-перше, чи вдалося виконати фінансову ціль цієї поїздки, а по-друге, наскільки, в принципі, американці йдуть на контакт, наскільки вони готові всотувати цю інформацію, яку ви, ваші колеги, побратими і посестри, намагаєтесь доносити? Так, чудове запитання. Насправді, наскільки мені відомо, ціль не була виконана до кінця, але насправді це вже і не настільки важливо, тому що дійсно була виконана ще більш інша просвітницька місія, тому в принципі, що зібрали, те зібрали, це чудово, і чудово, що саме дали такий буст і показали гарний приклад для інших українців, для діаспори, про те, що можна їздити, можна робити щось цікаве і привертати увагу громадськості, привертати увагу американців. І щодо акцій, отут, до речі, дуже важливий момент, і трошки додам, напевно, позитиву, що насправді заходів українських самих по собі їх достатньо. Питання тільки в тому, чи хочуть українці на них приходити, і хочу зараз вкотре всіх закликати звернутися до всіх українців Сполучених Штатах, українців Європі, що саме зараз той час, коли потрібно доєднуватися, адже от у нас підходить саміт НАТО, який буде відбуватися в Вашингтоні, де неймовірно важливо висловити підтримку, тому що всі хочуть, щоб Україна була НАТО, тому що в НАТО, тому що Україна є надзвичайно сильним партнером, так, і це, в принципі, наближатиме нас до перемоги. Тому такі акції діють. Американцям дуже подобається, коли українці роблять щось креативне, культурне, коли показують, що так, ці люди готові проїхати 6 тисяч кілометрів, значить, щось в цьому є, значить, вони розуміють, за що вони борються, вони розуміють, для чого вони це роблять, і вони просто показують, що українці не здадуться до кінця, до перемоги. Тому дійсно, чим більше людей виходить, тим більше це вражає американців. Тому я просто ще раз хочу закликати доєднуватися саме на подібні івенти, зустрічати людей, донатити, підтримувати різноманітні акції. У нас насправді дуже багато івентів буде відбуватися у вересні, в жовтні, тому обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі, шукайте контакти, об'єднуйтесь між людьми, і все буде Україна. Так, я давайте нагадаю, NGO Світанок DC, саме так, Світанок DC, саме так називається та організація, яку ви представляєте, і через неї можна координувати різні заходи по всіх Сполучених Штатах. Марічко, водночас таке важливе запитання, яке, переконаний, цікавить багатьох людей, які особливо навіть часто не мають зв'язку з такими організаціями, як ваша, а подекуди навіть взагалі з іншими українцями в тих місцях, де перебувають. Чи немає ризику того, що за подібну акцію чи іншу будь-яку мирну акцію зі Сполучених Штатів можуть вигнати, депортувати тощо?
Ні, абсолютно ні. Насправді дуже велике такий... Це, в принципі, неправда, але це може бути як частина так званого ІПСО, коли українців залякують, щоб вони не виходили на акції. У нас більшість акцій, на які збирається велика кількість людей, зазвичай ми попереджаємо поліцію напередодні, зазвичай ми маємо спеціальні перміти, тобто люди, які туди приходять, вони абсолютно захищені. Більше того, нас часто супроводжує поліція і охороняє, наприклад, від нападу потенційного тих же росіян, які також знаходяться, на жаль, поруч. Ось, тому люди абсолютно захищені, ніхто ні на кого не нападає, акції проходять мирно, люди мирно підходять, читають наші плакати, ми розповідаємо їм спокійно, що відбувається, і таким чином відбувається ця комунікація, ми нікому не заважаємо, жодного ризику немає, якщо ви, звичайно, не прийдете і не почнете робити якісь страшні незаконні речі, що, зазвичай, знову ж таки, ніхто не робить, тому закликаю не боятися приходити на акції, ми абсолютно захищені. Марічко, наскільки я розумію, просто зараз ви перебуваєте на Брайтон-Біч, от яке традиційно ця місцина і цей район вважалося таким осередком російським. Що зараз там, як реагують на вашу акцію? Чи можна сказати, що Брайтон-Біч – це Україна? Я думаю, що можна сказати. Я, до прикладу, бачу Україну всюди, я не бачу перешкод. У нас, до речі, ми знаємо, ми чуємо ці наративи про те, що багато росіян проживають на Брайтон-Біч, і в нас на 9 число, на так зване Побєда Бесія, ми мали також величезну акцію саме на Брайтон-Біч, тому що ми хотіли звернутися до, власне, росіян, до їхньої колони і показати, що ми проти, що не підтримуємо, продемонструвати постери прохожим американцям. Ось, і можу сказати, що ми таки натрапили на тих самих жителів Брайтон-Біч, але так само зараз можу сказати, що поки ми знаходились тут, поки ми йшли для того, аби намочити велосипед вже в Атлантичному океані, після того, як це було зроблено в Тихому океані, щоб закрити це коло, то ми отримали дуже-дуже багато підтримки саме від українців. Ми чули гасла «Слава Україні! Героям слава!», ми чули оплески, тому безумовно українці всюди, і на акції не потрібно боятися виходити. Марічко, а хто більш активний зараз на акціях? Ті, хто проживає у Сполучених Штатах давно, українська діаспора, чи ті, хто був вимушений переїхати до США тимчасово або не тимчасово у зв'язку з повномасштабним вторгненням? Я скажу, що, на мою думку, це варіюється від штату до штату. Тобто тяжко сказати, десь працюють організації, які дійсно є діаспорою, наприклад, як в Мінеаполісі, там дуже така потужна українська спільнота, багато українських центрів. Це, можна сказати, діаспора більше. На Східному побережжі тут об'єднання, тобто цілковитий мікс, скажімо так, і діаспори, і українців, які приїхали. Наприклад, я тут знаходжуся менше, ніж 2 роки, але вже заробила собі репутацію, ніби я прожила тут все життя. Слухайте, ну і насправді значення того, що ви робите, воно колосальне. Я вважаю, що дуже недооцінені акції, мирні акції, як у Сполучених Штатах, так, наприклад, і в Німеччині, яка є ключовим військовим та економічним партнером України у Європі. Тому я закликаю зараз усіх наших глядачів і глядачок, по-перше, відправляти це відео або трансляцію, або вже готове вирізане відео на нашому YouTube-каналі. Як би ви зараз, де б ви зараз нас не побачили, будь ласка, відправляйте це відео усім своїм знайомим у Сполучені Штати. Тому що Сполучені Штати великі, там складно знайтися, буває інколи. Там в будь-якому селі може бути ще кілька українців, а ви навіть не будете знати, будете думати, що ви там один або одна. Тому я закликаю всіх, по-перше, ділитися цим відео, по-друге, підписуватися на Світанок DC. Де саме вас можна знайти, Марічко, вашу організацію? Дивіться, ми є і в Інстаграмі, і в Твіттері, майже в більшості соціальних мереж. І, власне, наша організація «Світанок», вона зараз є і в Вашингтоні, тобто «Світанок DC», і в Нью-Йорку. Тобто, першопочатково вона була заснована, власне, в Нью-Йорку, і я вже просто стала таким доповненням у Вашингтоні, тому що, насправді, ралі під Конгресом, які ми також проводимо, і раніше вже підключалася до вас на ефіри і розповідала про них, коли ми адвокували за пакет допомоги Україні, і, до речі, завершили досить таки успішно.
власне, вони є надзвичайно важливими в усіх містах, особливо під Конгресом, знову ж таки, тому що безпосередньо конгресмени проходять просто біля нас, зупиняються, читають наші постери, говорять з нами, питають і навіть дають нам якісь прогнози щодо того, коли що може бути проголосовано. Саме вони кажуть нам не спинятися і продовжувати приходити. Власне, тому наші ралі під Конгресом відбуваються абсолютно щодня. Я не знаю, що ще потрібно додати, щоб наші люди, 975 тисяч українців та українок, приходили на ваші акції. Я сподіваюся, що саме стільки людей віднині тепер і буде. Буде у вас більше роботи, але, знаєте, і війна від того закінчиться швидше і з точно перемогою України. Я хочу подякувати, Марічко, вам, всім, хто поруч, і всім, хто з вами, всім, хто на вас підписаний, і всім, хто приходить на ваші акції, за те, що ви це робите. Дякуємо вам від імені усіх українців. Слава Україні! Героям слава! Марічка Глитень, директорка некомерційної організації «Світанок», «Світанок DC», була в прямому ефірі на 24-му, безпосередньо з Брайтон-Біч. Брайтон-Біч, як ми зараз побачили, це Україна, дорогі друзі. Я прошу вас ділитися цією трансляцією, якщо ви дивитесь нас в межах трансляції, або ж відправляти це відео своїм знайомим, передусім на Захід, і, звісно ж, публікувати його в себе в соцмережах. Також нагадую, що в нас є збір, ми досі збираємо на два мавіки, один тепловізійний, інший нетепловізійний, для розвідників 45-го батальйону. Це легендарний батальйон, один із легендарних військових підрозділів, якому ми маємо просто зараз допомогти. Я дякую всім, хто зараз переходить за цим QR-кодом або за посиланням на fund24.tv.ua, або просто знаходить нас у гуглі. Fund24, 2, 3, 4 кліки, будь-яка сума, яка є для вас комфортною, відправляється на Сили оборони. Дякую, що залишаєтеся з 24-м. Дякую, що донатите. Дякую, що бережете себе. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!